Старший прапорщик технічного відділу Академії Нацгвардії України Андрій Галаган – один з 11 офіцерів, які прийшли у донорський пункт здачі крові, що у лікарні швидкої та невідкладної допомоги. Андрій має найпоширеншу групу крові, другу позитивну, і є досвідченим донором. Випадок, коли треба допомогти постраждалим дівчатам, батько яких служить Нацгвардії, Андрій Галаган не міг пропустити. Прийшов, тому що якщо не робити нічого хорошого, то нічого хорошого не буде. Це якби не тяжело, це потрібно. Звісно, думаю, що ви здаєте. Ярослав Нестерук теж не вперше здає кров. Хлопець сподівається, що його допомога буде маленьким внеском у справі одужання Діани та Оксани, а також іншим постраждалим. Він не вважає свій вчинок особливим. Ні, це не якийсь геройський вчинок, це як вчинок, який має робити кожна свідома людина, яка має можливість. В обласній клінічній лікарні вже тиждень перебувають дві дівчини – 26-річна Ганна Комар з важкою черепно-мозковою травмою та 29-річна Жанна Власенко. За здоров'ям цієї жінки слідкує ціла бригада медиків, нейрохірургів та гінекологів з Харкова та Києва. Консиліуми призначають декілька разів на день. За словами заступника головного лікаря Володимира Яруша, кесарево розтин вони поки що робити не збираються. Дівчину тримають в стані медикаментозного сну для того, щоб не розпочались передчасні пологи. Речь о кесаревом сечении не идет. Учитывая определенную травму таза, которая имеется у этой женщины, то вероятно, если начнется признаки родовой деятельности, она будет разрешена путем кесарева сечения. Течение черепно-мозговой травмы сопровождается определенным психомоторным возбуждением, что может привести к ненужному дополнительному тонусу матки и само по себе активное движение, учитывая травму таза, в общем-то для нее не показаны. Двоюрідна сестра Жанни Власенко вже тиждень, як розривається між двома лікарнями Харкова, де знаходяться її дівчата – Жанна та Оксана. Каже, що трагедію з ДТП всі рідні та знайомі сприйняли як особисте горе. Всі сили направлені на те, щоб зберегти життя молодої мами та дитини. До речі, кошти на лікування пересилає вся Україна. Медикаментами забезпечує держава повністю. А від родини Олени Зайцевої ні дзвінків зі словами вибачення чи підтримкою, ні якихось коштів досі не надходило, каже Тетяна Власенко. 29-річна Жанна при надії вперше. Дівчина в шлюбі 2 роки, і для її родини майбутня поява первістка – задача номер один. Ця дитина, звичайно, для їх – це перша дитина, якби в такому, знаєте, не, там, вже їй не 20. Ми теж розуміємо, що коли якби, з роками жінки тяжче виношувати і народжувати дитину. І вона досить переживала, відвідувала всі курси для молодих мам, ходила на йогу. Тобто вона дбала дуже про здоров'я, тримала дієту спеціальну, займалася спеціальними вправами. Тобто вона зробила все зі своєї сторони, щоб роди пройшли і роди, і вагітність вся повністю пройшла найкращим чином, найкращим образом. Друзі сестер Діани та Оксани Берченко, а також чоловіка Оксани, загиблого Олександра Євтєєва, теж по черзі чергують біля входу до реанімації. Олексій Мірошниченко, одногрупник подружжя Євтєєвих, каже, що Оксану бережуть від страшної звістки щодо загибелі Саші. Стан Діани залишається дуже важким, але є позитивна динаміка. 20 октября Ксюша вже прийшла в себе, ну, як вся страна уже знает, естественно, ей пока ничего не говорят, и ей это пока и не нужно знать. Вот более плохо сейчас у Дианы дела обстоят, но уже сказали, что легкие и сердце уже функционируют самостоятельно на сегодняшний день, то есть ну, момент поправления идет. Диана всегда очень качественно и щепетильно выполняла. Это был тот человек, который... Надо сделать на вчера, она сделает. Надо сделать сегодня быстро, она сделает. Нужно куда-то уехать, она уже выезжает. Вот насколько ответственно. А когда она уходила в отпуск или на больничный, мы все скучали, было грустно. Это был тот человек, от которого 24 года, но она собирала игрушки с Макдональдса. Тиждень на вулицю Сумську, де сталася жахлива автокатастрофа, харків'яни несуть квіти, лампадки, іграшки та портрети загиблих. Тиждень не вщухають розмови про те, чи будуть покарані винні в цій трагедії. На сайті Харківської міськради зареєстровані петиції з вимогою убезпечити пішоходів у місті, встановити захисні огорожі, а також камери відеоспостереження. Вони поки що набрали трошки більше 1000 голосів. Щоб їх розглянула міська рада, кожна з них має набрати 5000 голосів протягом 90 днів.
Наталья Белокудрия, Андрей Домовой, агентство телевидения «Новости».